У рамках тижня Інституту філології та журналістики СНУ імені Лесі Українки відбувся українсько-литовський медіаміст. Для того, аби по обидва боки екрану учасники заходу розуміли один одного, усе озвучене дублювалося англійською мовою, а також був встановлений часовий регламент для виголошення та обговорення доповідей. Варто зауважити, що з литовської сторони пропонувалися теми, котрі досліджувалися переважно колективно. Зокрема, у їх числі були такі – використання соціальних медіа під час Майдану, образ Росії у литовських онлайн-медіа під час української кризи «Справа Делфі», як уряд Грузії регулює кіберзагрози, журналістика даних у Сербії, Литві та Україні. Литовські дослідники говорили про російську пропаганду, об'єктивно вивчали різні ЗМІ, в тому числі і так званої «Новоросії», а також озвучували тезу про те, що триває війна на сході України та у мережах. Молоді вчені з Луцька для розгляду запропонували такі теми – професійна діяльність журналіста в умовах неоголошеної війни, в тезаєвих путах свободи, як виглядає сучасна українська журналістика, а у своєму дослідженні соціальні ролі журналіста під час виборчого процесу в пострадянській Україні Еліна Форменюк відзначила, що журналіст – це і піарщик, і юрист, і виборець, і рушій, і ментор, і це далеко не всі іпостасі, в яких йому доводиться себе проявляти. Організатором заходу стала кафедра соціальних комунікацій СНУ імені Лесі Українки, а партнером – відділення публічної комунікації університету Вітовта Великого, що у литовському місті Каунас.